Або буде обнулення цих боргів, або просто буде криза. Криза вже відбулася. Це ваш ринок, він такий недосконалий. А люди, котрі вкладають ці гроші, кошти в штучний інтелект, це інші там різні речі. Вони ж думають, що це запрацює. Бізнес, прибутковість буде там 20-30%. Це одно з таких найстабільніших макроекономічних прикладів є нацистська Росія. Чому політики, чому те ж саме там експертна спільнота не звертає увагу все ж таки на правильні рекомендації там від австрійців, а продовжують ще поглиблювати проблему. То розуміння цього, що повинна робити держава, а що повинні робити приватні інвестори, банки, його немає. Ярославе, хотів з тобою обговорити одну цікаву тему пов'язану з світовою економічною кризою, яка там вже наближається, або чи ми вже в ній є. Скажи, будь ласка, які маркери такі, що можна побачити, що світ скочується в економічну кризу? Треба зазначити одно. Криза непозбіжна. Це вона йде, вона вже запланована, тому що багато років, десятиріч, багато держав, урядів, організацій робили багато помилки. Ми не вчали історію, ми не вчали економічну науку, і тому ми накопичили цих помилок, цих токсичних активів. І коли ми дивимося на стан фондових ринків, на стан фінансових ринків, на заборгованість держав, корпорацій, домашніх господарств. Ми дивимося на структуру економіки, на це дизруптори, це такі фактори, які роблять континуацію протягом цієї політики. Ми не можемо сказати дату конкретно, або там рік цього, як це буде виглядати, а це, що структура капіталу не ринкова, а державна, це відовочно. І тому, коли держава протягом 40-50 років витісняла підприємника з економіки, і інвестиції, і інноваційна діяльність, і споживання – це багато держави. Коли ми подивимося на розмір держави, функціонал держави, там, навіть на початку 90-х років, це було там 35-40% ВВП в розвитих країнах і там 20-25% в країнах тільки розвиваючих. Тепер це 45-50 і більш, і заборгованість там під 100%. І це абсолютно нестойлива ситуація, коли, наприклад, 15% державного федерального бюджету стану Америки йде тільки на відсотки. Сам американці розуміють, що це неустойливо, і Трамп хотів би це зробити, але, на жаль, це документи, котрі він робить, не дозволяють цього зробити. Тобто основний маркер – це борг країни, так? Борг, стан державних фінансів, дефіцит бюджетів, монетарна політика – це коли можна було друкувати гроші, гроші були там під 1-2%, це одно. Тепер, коли гроші там під 4-5-6%, вони додатково навантажені на бюджет країни, на будь-які комерційні організації, на розвиваючіся країни, і більш за 100 країн вони не можуть подолати з своїм державним боргом. І це більше це або буде дефолт, або буде там колапс, банкрутство фінансових організацій. І тому це як авгієві конюшні. Вони накопичили, і тепер більш немає. Або буде обнулення цих боргів, або просто буде криза. Не знаємо, де воно почнеться, тому що воно будь-в якій країні може початися. Скільки вона буде протягуватися, тому що ми не знаємо, яка буде реакція держав, організацій, банків на цю кризу. І потім, як буде впливати на це технологічна дизрупція, технології, які можуть замінити старе виробництво цього всього. А якщо подивитися на країни, вони постраждають найбільше, тобто це розвинуті країни, або які знаходяться у перехідній економіці, як ти вважаєш? А це так, подивимося на стан заборгованість, потім державний, значить, дефіцит бюджетів, темп економічного зростання. Да? За відсотках, наприклад, Франція, Італія – це найбільш такі слабкі країни з розвитих країн. Канада не така, Америка – третя. Коли ми кажемо топ-5 найбільш таких слабких країн з серед розвитих, це буде Америка, Франція, Італія, Іспанія. Ну, може бути, Німеччина не така, тому що в Німеччині борг є ще там 60-65% ВВП, це не критично. Коли ми дивимося на там 100-150, це взагалі, ну, Японія знову. Ми маємо Японію, яка в 95-му році вона була на $1 трильйон більша, ніж тепер. Серед розвиваючихся країн трудно знайти
ту, котра була би дуже там стабільною. І, на жаль, для нас одною з таких найстабільніших макроекономічних прикладів є нацистська Росія, тому що там є потужна макроекономічна думка, це технократи, котрі працюють на режим, тому що він розуміє, що вони воюють з Західом і з Україною. І це треба розуміти, що навіть наші вороги можуть використовувати ці інструменти, перетворити на озброєння супроти свободи. Тобто, якщо вже ми хочемо побачити активну фазу кризи і зрозуміти, що це вже почалось, то нам, по-перше, потрібно звернути увагу спочатку на такі розвинуті країни, як Штати, Канада, Франція, Італія, ну трошки Німеччина, Японія. Іспанія, Японія, так, звісно. Великобританія також вона має більше 100% борг, вона має стагнацію, тому що коли ми подивимося навіть на Німеччину, середньорічні темпи економічного зростання протягом 20 років це менше за 1% ВВП. Це стагнація. І тому, коли ми дивимося, що Китай робить дизрупцію для німецької промисловості, а німецькі банки не можуть так робити доступ капіталу, як було попередньо, там 30 років тому, це треба зробити структурне перезавантаження. Це неминуче. До речі, стосовно Китаю, чи може криза у Китаї вплинути на світову, тобто запустити такий ланцюжок криз? Йде декитаїзація глобальних цепочок цінності. То ми це бачимо, коли, наприклад, Америка каже, нам треба більш промислової витворчості продукції у себе в країні, це окей. Але це тичиться також Європейського Союзу. І це відток капіталу, але цей капітал, куди він пойде? Це піде в Європу, Європейський Союз, в Україну, в Азію, в будь-яку іншу країну, в Канаду, в Сполучені Штати Америки. Це конкуренція законодавств, конкуренція країн. Яка країна запропонує більш якісні, сприятливі умови в монетарній політиці, податкова, регуляторка, інфраструктура, енергія, людський капітал – це все чинники майбутнього економічного зростання. І я думаю, тепер, звісно, китайська економіка, вона там рисуються цифри там 4-5% ВВП зростання, але це фейк. Вони там багато є досліджень, вони кажуть, що це не відповідає речисності. А коли ми подивимося, і це знову завдяки австрійської економічної школи ми розуміємо, що таке концепція токсичного капіталу або замороженого омертвленого капіталу, тому що це нерухомість, це фінансові активи, це промислові там будівлі будь-які, це витворчість там сонячних панелей, авто, інших товарів, які не можуть продаватися, тому що є торговільне обмеження. І це тепер там протягом 2-3 років це буде впливати на стан мірової економіки, на стан торгівлі і інвестицій. І тому, коли буде загальмування економіки з Китаю, це вплине на економічне зростання світової економіки, тому що Китай давав 25-30% зростання. Коли це зростання не буде, завдяки чому можемо компенсувати? Немає таких країн. Тому що Америка також, вона була в 2024 році 2,8% ВВП зростання. Попередньо теж було багато. В цім році це було тепер аналіза ОСР, також аналіз Economist журналу. Вони прогнозують звольнення економіки Сполучених Штатів. Це без тих чорних лебедей до 1-1,5% тільки. І це знову менше попит на нафту, менше попит на енергетичні товари, менше попит на сталь, на метали. І знову це заповольнення цих розвиваючихся економік, до котрих виноситься і Україна. Якщо подивитися на нашу країну, розгортається всесвітня економічна криза, у нас війна. Тобто, як нам бути, що нам очікувати, чи ще погіршиться ситуація, чи що нам потрібно робити, негайно робити? Так. Треба зрозуміти, що ми самі є джерелом найбільшої шкоди для нашої економіки. Коли нам треба розуміти, для цього, щоб робити матеріальне забезпечення, озброєння в ЗСУ, нам потрібно там 40-50 мільярдів доларів і плюс ще знешня допомога. Ми використовуємо, наприклад, 30-40% ВВП, тому що це там 57-60 мільярдів доларів наших коштів щорік іде на це
А нам треба розуміти, навіщо ми витрачаємо більше грошей на невоєнні видатки. Треба робити скорочення невоєнних видатків, треба робити скорочення регуляторне навантаження, тому воно складає там 16-17% ВВП, а це 30-32 мільярди доларів. 32 мільярди доларів – це не вигода для підприємників, вигода для споживачів, для пенсіонерів, це просто радикально непрацююча система. Кошти зв'язані з нашою монетарною політикою. У нас інфляція тепер уже 15%. Це абсолютно недопущальна річ, тому що це інфляційний податок для найбільш бідних українців. Це треба зліквідувати. І один із шляхом це просто йти на легалізацію доларів, євро. Це наша пропонова концепція «Новий Захід Україна», мультивалютність. Це треба робити негайно для того, щоб Тобто, це перше, потрібно стабілізувати якось фінансовий ринок, як це робить, наприклад, Мілей в Аргентині, який майже 2 роки вже займається тільки фінансовим. Ні, він скорочує дефіцит бюджету, він скорочує державні витрати, він поширяє підприємницьку активність, а це інша річ, регуляторне завантаження зменшити, це за підприємництво, податкове навантаження – це за зростання економіки, потім інвестиції – це теж економічне зростання, тому що треба зробити радикально інший вхід на ринок. І тоді ми маємо ситуацію, коли підприємницький капітал починає працювати, інвестиції починають заходити, немає коштів транзакційних переміщення капіталу з одного сектора в інший, є нормальний ринок праці, знову ліберальний, не потрібен нам трудовий кодекс з такими функціоналами, які ми маємо тепер. І це одно, а потім держава. Держава в Україні 71,5% ВВП – це державні витрати. Це совок, це соціалізм. Соціалізм, котрий не може забезпечити обороноспроможність України. Його треба радикально зменшити. І тоді, коли ми це зробимо, коли ми запустимо тільки там американських, німецьких, датських, польських корпорацій, навіть ВПК, воєнно-промисловий сектор, це буде сигнал для всіх інших, що Україна змінилася. Тому що найгірше, що ми маємо тепер в Україні, що у нас, от я працюємо з підприємниками, робимо українську платформу бізнесу, і я не зустрів ще ні одного підприємника, який мені сказав, уряд – це ринкові люди, вони розуміють, як треба робити економічну політику. Це совок, це тільки держава, тільки схематоз, тільки номенклатура. А це не працює так, тому є криза. Тому для України треба не старатися залишити, сконсервувати стару модель, котра 34 роки не працює. Нам треба робити радикально іншу політику. Як це робити? Саакашвілі і Бендукідзе показав, Март Лара показав, Ірландія показала, Тайвань показав. Багато прикладів. Ми не перші. На жаль, ми цього ще не робили, тому що немає усвідомлення і на рівні держави, і на рівні еліт, і на рівні інфлюенсерів. І це наша мета, і це наш виклик. Якщо порівняти ту нинішню кризу, яка розгортається, з минулими, наприклад, 29-й рік, 70-ті роки, там 2008 рік, так? От що є однаково, що відрізняє їх одна від одної, що чекати? На жаль, ми констатуємо інтелектуальну лінь і просто нерозуміння економічної науки, економічної теорії. Коли б, наприклад, світ вивчив австрійську теорію бізнес-циклів Мізеса, Хаєка, Шумпетера, вони б зрозуміли, як шкодливо зробити штучний такий державний бізнес-цикл для цього, щоб там робити промисловий розвиток, або це робити інноваційний розвиток, немає значення. Держава зробила шкоду, зробила токсичні активи, тому що вона сказала, ми треба зробити, щоб економіка зростала не на 1%, а на 3%. І це вони порушили. І що вони зробили? Ви порушили структуру капіталу через те, що вони зробили гроші дуже таними. Наприклад, ринкова ставка проценту капіталу була б 3-4%, а вони зробили там 1-2%. Тобто дешеві гроші. Дешеві гроші змінили структуру капіталу, змінили часові преференції інвесторів, кредиторів. Вони зробили багато грошей було заінвестовано в інвестиційні товари, в нерухомість, в цінні папери, які взагалі не давали цю рентабельність, цей дохід, який було б в варунках ринку.
коли тепер ми маємо не тільки там американську економіку, європейську, а також всесвітню економіку, все це ніші, вони зараз зробили одним таким глобальним бізнес-циклом. Але цей бізнес-цикл є наслідок грошової політики центральних банків країн G7, а також країн G20, тому що вони роблять там 70-75% світової економіки. І це вони зробили вже. Вони не мають плану детоксикації економіки, вони не мають плану приватизації економіки, тому що навіть ні Європейський Союз, ні Америка, ні Канада, ні Бразилія, тим більше, ні там Африка, ні Китай не мають плану приватизації і розуміння, що структура капіталу повинна бути приватна. Тому що криза буде погоршитися, і це 29-32 рік. Коли Рузвельт також старався зробити через державний інтервенціонізм вийти з кризису і поглибив їх, зробив її ще й гірше. Тому що це погіршення економіки буде, тому що розуміння цього, що повинна робити держава, а що повинні робити приватні інвестори, банки, його немає. Тому треба читати теорію грошей і кредиту Мізеса, треба читати праці Хаєка по бізнес-циклі, тільки тоді вони розуміють, що треба робити. На нашій пам'яті криза 98 рік, це IT-ринок, так? Ні, це 2000 доткомові цю кризу. Ну, доткомовський, так. 98 2000, так. було. А потім ця криза 2007-2008. Азіатський ризик був, так. азіатський ризик був. Тобто там він почався з ринку значить, нерухомості у Штатах, так? Ні. Тобто... 97-8 рік це було азіатський кризис, тому що він почався з цього, що була прив'язка, це було не ринковий курс Ні, я маю країн на увазі Азії. 2008, коли у Штатах. 7-8 так. Я думаю, що 97-й, Ні, 2000, тобто там у нас там прив'язка до валюти була. Так. Не ринкова механізм. Так, IT-технології, тобто були, скажімо так, як говорять, перегріти, так? Тобто багато... Це треба, Міша, треба розуміти, що і 97-98 рік, і 2008 рік – це наслідок не ринкових механізмів, тому що наші вороги кажуть, це ваш ринок, він такий недосконалий, він робить кризиси. А на самому в житті це державний інтервенціонізм, або в цінову політику курсову, або в кошти кредиту, тому що там 6-8 років до 8-го року, що робив Грінспен, голова ФРСу, що робив уряд, вони робили державну програму, тому що Буш тоді був президентом, державну програму нерухомість, там житло для кожної людини. Стимулювання житлового ринку. І це довело до цього, що банки накопичили багато токсичних активів, і це просто завалилося. А зараз, як ти вважаєш, яка сфера стане таким спусковим крючком? Я думаю, що це буде сфера штучного інтелекту, тому що багато, сотні мільярдів доларів, це таке, просто це як розгрів іде во всіх сферах. Технологічні компанії, банки, уряди, конференції. Таке враження, що вони все продають штучний інтелект, як він буде впливати на продуктивність праці. Коли ми подивимося на динаміку продуктивності праці протягом 20-30 років, то ми бачимо, що ми багато маємо розмов про це, як це технології повинні покращити продуктивність праці, а вона в 2 рази заповільнилась. Не маємо цього темпу зростання, тому це розмови про нові технології, про їх дизрупцію, про їх вплив позитивний на якість праці, на якість капіталу, на прибутковість, вона не відповідає речовісності. І коли ми розуміємо, що там, люди, котрі вкладають ці гроші, кошти в штучний інтелект, це інші там різні речі, вони ж думають, що це запрацює, це буде бізнес, прибутковість буде там 20-30%, а це не буде, і потім буде розчарування, і гроші почнуть винімати. Я думаю, почнуться банкротства. Так, я думаю, що треба назирати за такими людьми, як Уоррен Баффет. Він там має 350-400 мільярдів доларів, сидить. Я думаю, що це буде дуже-дуже швидко. Як ти думаєш, чому ми, ось австрійці, тобто прихильники австрійської економічної школи, ось завжди попереджали і попереджаємо всіх про те, що можемо ось зараз, ну ми не можемо сказати точно, що це відбудеться там через 2 місяці. Це неможливо, так. Але ми говоримо, що тенденції такі, що це призведе до цього. Рано чи пізно, що це відбудеться. Чому до нас не прослуховуються? Експерти, державний апарат, там,
і так Міша, далі. це мода на економічне безбожевілля. Тому що вони, це як інфоциганство. Люди кажуть, треба швидко зрозуміти це протягом 80 років економіку вони асоціювали тільки з математикою. І тому це не тільки від України залежить, залежить. Це тренд пішов з Сполучених Штатів Америки, з Європи, де кажуть, треба там моделювати, футурологія, робити там моделі, там це тільки там чинники різні, вони впливають. І тому це ми зараз маємо наслідок цього, в яким тупіку є економічна наука. Австрійці, вони залишалися на маргіналі, в центрі економічної дискусії, а тепер тільки австрійці мають відповіді на питання і тлумачення тому, що це відбувається. Але знову це не так однозначно, тому що економісти взагалі стали як жрецями цими в будь-якої релігії і церкві. Так? Вони такі дуже звідують, коли буде криза, куди треба інвестувати трильйони доларів. Дивись, навіть інвестиція в зелені технології, це кліматичний там переділ, це все, 14,5 трильйонів доларів. І дивись, це розпоряджальники чужого, це конференції, це науковці, це кафедри, це там 3% людей, котрі на тим дуже багато заробили, гроші, котрі взагалі ніколи не мали би. Це помилка було, тому що це вигодно цим 3%. Вони мають дуже потужний піар, вони мають дуже потужне обґрунтовання академічно-університетське. Чому це не популярно в Україні, як і в Америці або там в Європі? Тому що гранти дають. Тому що немає австрійської школи в університетах, немає плюралізму. Тому що ми маємо, чому це woke або там cancel culture була, культура відмени. Тому що коли ти починаєш казати, що економіка це про людину, homo agens, як каже там Мізес, наші там класики, а де ваша формула математична? А чому цього немає? Це ви туди, ви не учені, ви шарлатани. Вони шарлатани, але це як сатана роблять. Він Бога називає д'яблом, сам каже, що я ось таки знаю. Це така, чому це кризис, так, коли казати вже науково, так? Це коли марксизм є партнером кейнсіанства, коли це в одним математизованому обличчі. І коли це не працює, тоді кажуть, нам треба додати психологію до цього. І це взагалі, це вже не тільки не наука, це просто вже такий постмодерн, де можна всім. Слухай, тоді питання таке. Ну добре, криза вже відбулася, наприклад, так? До цього ми розуміємо, що уряди, там експерти на зарплатах в уряді, тобто вони пропонували марксистсько-кейнсіанські там ф'южени, так. Але вже криза відбулася, так? Чому уряди, чому політики, чому те ж саме там експертна спільнота не звертає увагу все ж таки на правильні рекомендації там від австрійців, а продовжують ще поглиблювати проблему, включаючи нові якісь там рецепти від того ж Кейнса і так далі. Дивись, ти там 10, 15, 20 років. У тебе докторська дисертація над тим, ти гроші заробляєш над тим. Тебе включили в будь-які ради директорів організацій завдяки цій там риториці, Потім ти розумієш, що прийшов Міша з Ярославом, каже, дивіться, це тлумачення кризису. І ти повинен бути настільки чесним признати цього. Таких людей дуже мало в світі. Тому чесність, цінності наукового такого досвіду і висновок, це, на жаль, немає. Тому як багато серед екологістів було. Пам'ятаєш, Ерліх, пречка з Джуліаном Саймоном стосовно там рідкості різних металів. Неіщерпаємий ресурс. Так. І це знову було, він перемог, Джуліан Саймон, але Ерліх протягом 30 років залишався одним з гуру екологічної економіки. Тому тепер прийде, і потім таке питання, а як ти буде месенджером людини, яка перше донесе там дурну яку думку? Ви пам'ятаєш 2008 рік, коли була криза? Там дуже мало людей, економістів, казали, що це буде обвал. Так? І потім, коли цей обвал зробився, 95% економістів, які сказали, все буде гаразд,
Вони залишилися на своїх позиціях. І тільки поміж королева там Елізавета казала, друга казала, а чому це стільки економістів, стільки форумів, і Давоси, і Шмоси. Ніхто не попередив нас, що буде така криза. І це криза не тільки тих людей, вони просто подманом займаються, вони займаються шарлатанством, але це також насамперед криза економічної теорії, економічної науки. Ми треба розуміти, що австрійська економічна школа – це як такий ангел, який заховував чистоту економічної науки, і тепер прийшов час для того, щоб ми до того повернулися. А можливо, ця світова економічна криза все ж таки допоможе нам. І допоможе в тому, що Росія також постраждає, і це призведе до того, що вони перестануть нас бомбити, там, стріляти і так далі. Дивись, криза – це як магічний пензель. Вона допоможе, коли є внутрішні ресурси і розуміння цього, що треба робити. Коли у нас на топі економічної думки марксистів, кейнсіанці, люди, коли взагалі не знають, що таке там справжня економічна наука, і вони не дивляться навіть на економічну історію, це дуже складна річ. Тому треба перезавантаження і політичне, і інтелектуальне, і взагалі навіть коли ми дивимося, там, спілкуємося з бізнесом, вони так розуміють, але вони знову як in the box, вони в своїй там скринці, в своєму світі сидять, не розуміють, що треба робити, тому що немає розуміння, яка влада може бути, чи може бути справжня економічна свобода в Україні. Стосовно Росії. Російська економіка нашого ворога – це економіка ВВП 2,2 трильйони доларів. Державний бюджет, бюджет органів державного управління – це 800 мільярдів доларів. Це треба розуміти. Навіть коли вони не будуть там мати 2, 3, 5% падіння ВВП, це буде, не 2, буде 1,5. Так? Але коли Росія почала вторгнення, економіка була 1,7 трильйонів доларів. Це розуміти. Так? Під час війни санкції так спрацювали все, що економіка Росії зростала. Треба розуміти. Так? Тому один шлях до нейтралізації нашого ворога – це капітуляція через воєнний ресурс, через війну. Іншого невоєнного шляху це рішення немає. Тим більше російська економіка, вона, на жаль, вона має такий потужний макроекономічний технократичний потенціал. І Міністерство фінансів, і Національний банк Росії, і взагалі цей блок, вони фахово працюють, розуміючи, які будуть наслідки цього, коли вони будуть працювати з інфляцією, з дефіцитом бюджету, тому що немає коштів. Тим більше треба розуміти, що в російській економіці 50% – це шара сфера, це знов мафія. А мафія – це протяг Кремля. Це, як кажу, Росія – це трьохлітерні організації. ФСБ, МВД, СВР, ГРУ, Кремль, РПЦ – це вони, це мережі, які працюють для цього, щоб російська нацистська імперія розбивала весь світ. І тому ж треба розуміти, що для цієї імперії навіть падіння ВВП на 10% не заважає робити свою токсичну, свою там літальну справу. Ну і що ти порекомендуєш нам, українцям, як підготуватися до цієї можливої економічної кризи, там, яка там відбудеться, куди вкладати свої там накопичення, витрачати, можливо, щось? У нас була програма 1000 гривень для кожної людини. Так? А дивіться, на кожну 1000 гривень. Володимир Олександрович Зеленський казав, купіть кожну домашнє господарство, соціалізм місяця, який був через Велбукс зроблений. І коли кожне домашнє господарство витримує такий подарунок книгу, коли вони будуть розуміти, які джерела цього кризису, причини і що треба робити, що джерелом кризису є держава, найбільше інтелектуальний, взагалі, можна економічний буде вплив наслідок на Україну, коли це буде. Тому коли почнемо роздавати гроші, або почнемо там робити різні заходи, обмежуючи там рух капіталу, це буде тільки гірше. Податкове навантаження більше. Ми дійшли до цього, що людина, яка повинна робити нам фіскальну політику, як Гетманцев, він почав критикувати голову Національного банку, що він свою працю не фахово робить там неякісно. А цей критикує свого. І тому у нас уряду немає. І треба людям, вони розуміти, що треба насамперед валюта, тільки валюта. Яка?
Це 5 валют, це може бути найбільш стабільна валюта, коли кажемо про довгострокове накопичення, це швейцарський франк. Це найбільш стабільна валюта. Потім валюта може бути і долар, може бути і євро, але на 80-90% українців немає заощаджень. І це знову проблема. Треба в цей кризу насамперед сформувати культуру заощадження, коли там 10-15% з кожного грошового заробку ти маєш заощадити і відложити на чорний день. Чорний день це цей день. Держава ж пропонує там якийсь новий накопичувальний банк. Ні, тільки без банків, тому що банки не мають цієї основи ринкової, котра є, плюс в Україні через інфляцію немає взагалі поваги до права власності. Тому в Україні, коли держава є основним джерелом небезпеки для добробуту людей, ну, тоді треба робити це ощадження самостійно, тому що після цієї кризи ми запропонуємо уряду, запропонуємо Україні. Це конкретні механізми, щоб і ринок фондовий працював, і фінансові інструменти, і цей капітал, який наощаджується там під матрасом, так, він почав працювати на вашу сім'ю, на ваш добробут. Ну, тобто найкраще зараз це перевести в ліквідну валюту, конвертовану. Треба розуміти, є ще цінність нематеріальних активів. Інвестиції в свій бренд, інвестиції в свої навички, інвестиції в компетенції, інвестиції в різні фахи, професії, там, де ти можеш робити будь-які речі. Коли цього не буде, треба інше робити. І це гнуткість свого людського капіталу, це то, в що треба інвестувати. Зрозуміло. Тобто ми накопичуємо, купуємо валюту, кладемо її під матрас, а також ми беремо, вкладаємо в себе там здоров'я, в навички, освіту, в навички освіту, і так в далі. соціальний капітал, знову це дуже розуміти, що використовуються соціальні мережі навіть капітал не для цього, щоб робити там Інстаграм, токі-токі, а для цього, щоб люди розуміли, що ви поважна людина. Тому що в майбутньому будь-який роботодавця буде дивитися не тільки там на ваші дипломи, а також на хто ви є. А це ваше люстерко, ваше обличчя. Це треба, щоб воно було професійним, фаховим, компетентним. Це будь-яка сфера, або фінанси, або там, промисловість, або сфера услуг. Ясно. Тому вкладайте в себе, будь ласка, і підписуйтесь на наш канал, YouTube канал, підписуйтесь на нас у Фейсбуці і будете дізнаватися багато цікавої та корисної інформації від Міжнародного інституту свободи. Міжнародний інститут свободи – це структура, де ви зрозумієте, як робити себе, свої багаття, як робити свій успіх в Україні і в будь-якої іншої сфери діяльності. Тому з Міжнародним інститутом свободи ви розумієте, що є в Україні, що є в світі. І, як кажуть, коли ви будете цю інформацію жити з ними, ви будете значно поширити шанси на ваш успіх. Так що з Міжнародним інститутом свободи до майбутнього, до України новий захід.